Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім про нові правила в'їзду в Шенгенську зону, але спершу пропоную підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Для вас це нічого не коштує, а для мене це додаткова мотивація для роботи над цим каналом. Буду вдячна за поширення цього відео. Тепер до теми. Незабаром громадянам третіх країн, які в'їжджатимуть до країн Шенгенської зони без візи або на підставі короткотермінової візи, не ставитимуть у закордонний паспорт штамп про перетин кордону. Єврокомісія затвердила запровадження нової автоматизованої системи, яка в електронному режимі фіксуватиме та вноситиме до бази інформацію щодо в'їзду та виїзду іноземців. Така система називатиметься Entry-Exit System – система в'їзду та виїзду. Її планують запустити уже до кінця 2023 року. Основним завданням цієї системи буде відстежувати та виявляти осіб, які перевищили дозволений термін перебування в зоні Шенгену. Згідно із задумом, автоматизація процесів перетину кордону громадянами третіх країн Entry-Exit System має модернізувати та прискорити безпосередні технічні процедури прикордонної перевірки документів. І це, у свою чергу, має дозволити особам із третіх країн швидше перетинати кордон Шенгенської зони. Ще додам, коли вже ця система війде в дію і запрацює, і ви будете перетинати кордон по цих нововведеннях, рекомендую вам все ж записувати дату вашого в'їзду і виїзду з території Шенгенської зони, тому що ця інформація буде вам потрібна, наприклад, при подачі документів на карту побуту в Польщі. Але, звісно, якщо ви маєте такі плани. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!